представника фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Олексія Кучеренка. Дякую, шановні друзі. Я дозволив себе попросити декілька хвилин виступити перед вами, бо сьогодні дуже цікава подія, ви, мабуть, і не здогадуєтесь про неї. Я тому хочу нагадати представникам засобів масової інформації українців. Сьогодні 2 грудня. Рівно річниця з того моменту, коли на екранах українських ЗМІ та телебачення з'явився один з перших відосиків президента України пана Зеленського з і спортивної доріжки, де пан Володимир нам всім обіцяв, що його команда точно знає, як знизити вдвічі тарифи, і він сказав: найближчим часом, друзі українці, ви побачите, як їх знижати. Після цього був зібраний штаб у президента України, і все його оточення так само нам пообіцяло у зв'язку з зниженням ціни на газ, зниження тарифів на тепло, але пройшло ще декілька місяців, і якось так сталося, що тарифи на тепло не знизилися, і в результаті пішов у відставку уряд Гончарука. Але після цього прийшов наступний уряд, уряд Шмигаля, і нещодавно пан прем'єр нам всім українцям сповістив нас, що сьогодні, виявляється, у нас ціни на газ найнижчі за останні 5-6 років. І я в цій ситуації, на превеликий жаль, хочу розчарувати наших керівників і запитати українців: українці, скажіть, будь ласка, у вас дійсно ціни на газ найнижчі за останні 5 років? А тепер, якщо говорити серйозно, я хочу, на жаль, перед Новим роком майже, перед під ялинку, певні неприємні речі сповістити українцям. Шановні українці, зараз всі обговорюють локдаун. Зараз сьогодні ми там переварюємо, як ми допомогли ФОПам чи не допомогли. А я, на превеликий жаль, хочу вам розповісти, що заготував уряд та Національна комісія з регулювання енергетики стосовно тарифної політики найближчим часом. Ну, перше, готуйтеся, будь ласка, з 1 січня майбутнього наступного року буде, і уряд про це вже оголосив, із великою ймовірністю скасована пільгова плата за перші 100 кВт-годин електроенергію. Що це означає? Кожна платіжка в принципі зросте в середньому на 70-80 гривень, і може є українці, які цього і не побачать, але мені чомусь переконаний я, що найбідніші верстви населення відчують ці 70 гривень дуже серйозно. Чекає і друга новина. Нещодавно Нацкомісія, буквально декілька днів тому, підняла тарифи на розподіл компаніям газорозподільчими, які займаються постачанням газу. І тепер, шановні українці, готуйтеся. Наприклад, в Умані, компанія «Уманьгаз», в якій тариф на розподіл стане 2,4 гривні на куб. І уявіть собі бабусю, яка споживає 200 кубів для опалення свого будиночку, і в неї додатковий платіж буде сягати 400-500 гривень. Така ж сама ситуація буде і в Кіровограді, в Кіровоградській області, така ж сама ситуація буде і в Закарпатській, і в усіх інших областях. Причому, що дуже цікаво, алгоритм побудований в такий спосіб, що в Києві цей тариф на розподіл коштує 35 копійок, а в Умані 2 гривні 40 копійок, хоча статки киян, безумовно, набагато більше, ніж в Умані. Тому готуйтеся, кияни, і до цієї несподіванки. А якщо зрозуміти, що і ціна на газ зросте, то, на превеликий жаль, готуйтеся, що платіжки за газ будуть дуже зростати. Так само, на жаль, я вам сповіщаю про не дуже приємну новину. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг оголосила, що найближчим часом на 20% зростуть тарифи на воду. І готуйтеся, друзі, давайте задамо запитання. За останні 5 років десь 5 разів приблизно зросли тарифи на воду. А що там у нас сталося в водоканалах? Чи стала там краще вода? Чи вона стала питною від цього? Чи облік з'явився, чи зменшилися втрати і тому і так далі, і тому подібне. І це не останнє підвищення. Я передбачаю, що так само буде скакне і тариф на тепло, і не випадково, мабуть, тільки за листопад борг населення по житлово-комунальним послугам зріс на 5 мільярдів майже. І я прогнозую, що, на превеликий жаль, на весну цей борг значно зросте, і ми вчергове отримуємо наслідки бездумної, тупікової державної тарифної політики і роботи так званих ринків. І останнє, друзі, для того, щоб зрадіти,
І хочу сказати, що все це на фоні підвищення тарифів сьогодні відбуваються дуже рекордні події. Ось, наприклад, за 9 місяців цього року НАК «Нафтогаз» збільшив гроші на утримання свого управлінського персоналу на 1 мільярд гривень. Але за цей час робітники, працівники, які мали би видобувати газ, їх доходи, їх зарплатня зменшилася на 0,7 мільярда гривень. Це все наслідки абсолютно бездумної державної політики по управлінню енергетичним комплексом України. Це свідчить про повну втрату керованості і повну втрату відповідальності. Тому, шановні українці, не розслабляємося, готуємося до цього. І, на превеликий жаль, я зараз не знаю, що можна зробити, щоб запобігти цій навалі. Але гарантую вам, що десь весною ми будемо всі з вами разом мати дуже серйозну суспільну громадську розмову про те, що робити далі і як виживати. А зараз головне не падайте духом. Дякую, ваш Олексій Кучеренко, «Батьківщина».